Вітаємо всіх на нашому занятті з курсу «Життя Давида». Давайте ми на початку помолимося, будемо роздумувати. Рідний наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти тут з нами, Господь. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти приготував для нас. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що промовляєш до нас, до наших сердець, Господь, навчаєш нас. Дякуємо Тобі, Господь, що просвітлюєш нас світлом Твого Слова і Духа Святого, Господь. Наповни нас зараз Богопізнанням, наповни нас наближенням до Тебе, Господь. Дай нам бути перетвореними і зміненими на Твій образ, Господь, через Слово Твоє, через Духа Святого, як Ти говориш до нас. Слава Тебе і дякуємо Тобі, Господь, Твоє святе ім'я, Господа Ісуса Христа. Амінь. І минулого разу ми говорили про історію, як Давид, тікаючи від Саула, потрапив до священника Ахімелеха, про ті драматичні події, які там відбулися. І сьогодні ми подивимося трошки далі, як Давид далі продовжує свою втечу і як Бог працює. Бог працює в його серці, Бог його навчає. І те, що я хотів би так, щоб ми побачили сьогодні, крім того, що ми розглядаємо в контексті, як Біблія описує Давида, описує його ті всі події, які відбувалися з ним. Те, що ми можемо тут побачити, це те, що Давид мав відношення таке в своєму серці і взагалі в стилі свого життя, то щоб він був, це є важливо, це є цінно, це для нас є цінно, ми це застосовуємо для себе і по Божій благодаті будемо далі застосовуватися, те, щоб він був податливий на навчання, він був здібний на навчання, він був доступний до того, що Бог робить в його житті. Він був доступний до того, що Бог хоче зробити, до того, що Бог хоче його навчити. І оце втікання, це втікання від Саула, зокрема, я думаю, воно було дуже таке упокорююче для нього. Це було не щось таке, що можна було, ну, скажімо, така якась звична річ, що то можна якось так легко перенести. Але це насправді це було випробування. Це було випробування, це була реальна небезпека. Це була реальна небезпека, по-перше, в плані такому, тому що ми бачимо в фізичному плані, тому що його життю загрожувала реальна небезпека. Як ми пам'ятаємо, коли Давид розмовляє з Йонатаном, то він каже, що між моїм життям і смертю не більше кроку, він говорить до Йонатана. Тобто я на волосок від смерті, по суті. І ми бачимо далі, як події розгортаються, і як Саул далі продовжує шукати життя Давида, шукати, як його погубити, то воно насправді так і є. І разом з тим також це був такий дуже неймовірний духовний тиск, тому що з іншої сторони Давид усвідомлював те, що він був помазаний Богом. Через пророка Самуїла він був помазаний на царя. І все ж таки він розумів, він усвідомлював, що Бог має план на його життя. І не може все, в принципі, отак от закінчитися. Що Саул, скажімо, його один прекрасний момент знайде і його вб'є. Але в будь-якому разі він знаходився в такому досить серйозному випробуванні. І ми читаємо далі після тої історії, яка сталася в 21-му розділі, яка сталася в тому Нові, священичому місті, то що воно було знищене, його знищив Саул. Його знищив Саул. І ми бачимо також, наскільки ми можемо собі подумати і настільки можемо собі, власне, то прикласти до серця. І це є важливо, щоб ми роздумували над тим, наскільки людина може приймати неправильні рішення, які повністю неправильні, і потім своїм життям, власне, знаходити всі ті наслідки і жати всі ті наслідки того, що він зробив не так.
всього того, що він зробив не так, як було потрібно. І, власне, це є та сама історія, це є та сама історія з царем Саулом. Це є власне те, що він зробив. Тому що, коли ми згадаємо в попередніх розділах, розповідається про те, що Бог покликав був Саула до того, щоб він воював за амалекитянами і щоб він знищив їх, Вони повинні були стати закляттям. І це означало, що він мав їх знищити, тому що це були Божі вороги. І це була Божа воля, щоб він їх знищив. А ми дивимося, що відбувається, коли Саул мав знищити амалекитян, він не зробив це, він їх переміг, але він не знищив їх повністю. Але тепер ми бачимо в 21 розділі, він повністю знищує зовсім не тих людей, скажімо так. Він знищує господніх священників у 21 розділі. І він це робить, і ми бачимо, який ще один такий неймовірний вчинок з його сторони, повністю неправильний, повністю хибний. Але ми бачимо, що людина, вона є здатна, власне, на те. Людина, вона є здатна. І тому ми так само в своєму житті ми маємо бути свідомі таких речей і пам'ятати, що людина, яка є безбожна, яка не живе з Богом, вона може бути здатна на будь-які речі, насправді. І тут, власне, в випадку з Саулом, ми, власне, це і бачимо. Разом з тим ми бачимо Давида, власне, на кому ми робимо основний акцент. І Давид, він має зовсім інший спосіб мислення, він має зовсім інший ракурс. В нього не є тілесний, плотський спосіб мислення, як в Саула. Ми бачимо, що в Саула його мислення доводило його до того, що він змову бачив практично у всьому і у всіх. Він бачив змову всюди. І він звинувачує Давида, по-перше, що він шукає його душі. Це саме перше. Він звинувачує Давида, що він шукає його душі. Потім наступна річ, це те, що він звинувачує свого сина, Йонатана. Він звинувачує свого сина в тому, що він настановив Давида, щоб той шукав його душі. І Йонатан, він в такому шоці, можна сказати, від того. Тому що Йонатан, ми знаємо, він також ходив Божими дорогами, і в нього був зовсім інший спосіб мислення, ніж Саула. І далі ми бачимо, що коли перед тим, як знищити Нев, перед тим, як знищити священників, у 21 розділі Саул звертається до всіх своїх людей вже, він звертається до всіх своїх рабів, і він говорить, що ви всі проти мене змовилися, тому що ви не видали мені Давида. І ви затаїли те, що мій син має угоду з Давидом, з моїм ворогом. І ця параноя, цей спосіб мислення, він доводить його до того, що він бачить ворогів практично всюди. Практично всюди, на кожному кроці. І в нього не виникає думки, що, можливо, з його способом мислення щось не так. Можливо, він помиляється. Але він, скоріше, припускає то, що всі є неправі, але він один правий. І це є така дуже хороша характеристика егоцентричної людини. Тої людини, яка є зациклена на самому собі. І все життя в нього крутиться довкола себе одного. І це, власне, Саул є дуже хорошим прикладом. Він якраз дуже хорошим прикладом. І разом з тим ми бачимо далі в 22-23 розділ, коли довкола Давида збираються люди. І ці люди, які його підтримують. І на початку, якщо ми будемо читати по тексту, біля нього збирається 400 людей, і потім пізніше ще 200, ми читаємо в іншому місці, що вже біля нього є 600 чоловік. І це вже такий досить такий, ну, серйозний, скажімо так, загін. Тим паче, що ті люди, які біля нього зібралися, 22 розділ, 2 вірш написано, і позбиралися до нього кожен пригноблений, і кожен, хто був задовжений,
і кожен огірчений в душі, і він став над ними провідником. І було їх із ним близько 400 люда. Тобто зібралися біля нього люди, які мали якісь проблеми в своєму житті, які або заборгували і не знали, як вирішити то питання. Тобто були боржниками і не могли з тих боргів вилізти. Або люди, які якась трагедія сталася в їхньому житті. Можливо, хтось загинув, можливо, хтось помер, можливо, когось зрадили. І от такі люди, вони зібралися навколо Давида. І я вам скажу, що це насправді це про щось говорить. Це про щось говорить. Це говорить про те, що Давид, по Божій благодаті, він мав потенціал позитивно впливати на тих людей. Тому що якби Давид, скажімо так, можемо собі уявити, Давид втікає від Саула. Він, як ми вже сказали, він знаходиться на волосині від смерті кожен свій день. І він не знає, ранок почався, немає стопроцентної впевненості, що він доживе до вечора. Немає. Тому що текст говорить про те, що Саул чигав на життя Давида кожний день. Кожний день він шукав душі Давида, він шукав його життя, він шукав, щоб його вбити. І такі люди, але разом з тим ми бачимо, що Давид, він через те не став згірчений. Він не став, він не впав в депресію. Він не став якимось таким, він не став занудою і він не став якоюсь гіркою людиною. Тому що якби він би таким би був, біля нього би не зібралися всі ті люди. Біля нього вони б не зібралися. Він міг їх заохотити, він міг їх підбадьорити. І це було, так скажімо, певного роду зібрання, певного роду церква такого плану. Ми знаємо, що і церков ще не було, але були люди, які любили Бога, які поклонялися Богові. І це були, власне, ті такі люди. І Давид їх провадив до того, тому що ми знаємо, що Давид сам провадив побожне життя. І, наприклад, ми читаємо далі, що кожен свій виступ проти ворогів, Давид ніколи не починає його самостійно. Він обов'язково спочатку питається Бога, чи Бог віддасть цих ворогів його руку, чи він не віддасть, чи йому йти на них, чи йому не йти на них. А, скажімо так, по другу сторону Саул, він взагалі до Бога не звертається. Він робить так, він вважає за потрібне. Тобто живе чисто звичайне тілесне плотське життя на противагу Давидові. І така неймовірна є історія, 23 розділ. І тут, власне, говориться також про те, як Саул продовжував шукати душі Давида, як він продовжував шукати і хотів позбавити його життя, хотів його вбити. І разом з тим Давид, він був зайнятий насправді іншими речами. Наприклад, на початку 23-го розділу, після того, як Давид питається в Бога, чи йому йти воювати з філістимлянами, які грабують місто, які грабують Киїлу, і Бог йому відповідає ствердженням, що підеш і переможеш, і ти спасеш це місто, то Давид пішов і він спас мешканців Киїли. Це є 5-й вірш 23-го розділу. А разом з тим ми бачимо, як Саул, він продовжує в своєму напрямку, і він продовжує робити те, що він би не мав би робити. Він продовжував шукати вбивства, він продовжував шукати життя Давида. Замість того, скажімо, щоб похвалити Давида за те, що він врятував його ж місто, яке йому належить, як цареві, він шукає далі, він дивиться за тим, щоб вбити Давида. І після того, як ми бачимо, наскільки Бог є вірний в житті Давида, коли Давид, так само в нього виникають сумніви, чи йому залишатися в Киїлі, чи йому виходити з неї. Він питає, він робить дуже просто, він звертається до Бога і питається, якщо він залишиться в Киїлі, чи
мешканці міста видадуть його Саулові. І Бог каже йому, що його видадуть. Що його видадуть. І Боже забезпечення, воно завжди є. Воно завжди є, воно завжди провадить Божих людей. І тому Давид виходить з цього міста, він виходить і він продовжує свою втечу, він продовжує втікати. І далі ми читаємо 24 розділ. Але перед тим ще давайте подивимося, як далі, як Бог діє. В 25-му вірші 23-го розділу написано: «А Саул та його люди пішли шукати, і донесли про це Давидові, і він зійшов до сели і спинився в Маонській пустині. А Саул прочув та й гнався за Давидом до Маонської пустині. І пішов Саул з цього боку гори, а Давид та його люди з того боку гори. І поспішав Давид відійти перед Саулом, а Саул та люди його оточували Давида та людей його, щоб схопити його. І прийшов посланець до Саула, говорячи: «Іди поспішно, бо филистимляни кинулися на край». І завернув Саул в погоні за Давидом і пішов навперейми филистимлян. Тому так назвали ім'я того місця села Гамахликот. Тобто ми бачимо знову, як Бог приходить на допомогу. Ми бачимо, як Боже забезпечення, воно не запізнюється ніколи. Коли Саул вже от-от намагається реалізувати свій підступний план, Бог робить крок назустріч, скажімо так. Бог робить хід зі своєї сторони. Він випускає филистимлян на Ізраїль. І в Саула не залишається інших варіантів, він мусить відступати і мусить знову залишати Давида в спокої. Але для Давида було важливо також в цьому випробуванні було також важливо дуже усвідомлювати, як ми вже говорили на початку, що це було випробування в таких двох аспектах. Перше, це те, що він був реально, його життя висіло на волосині, тобто то такий фізичний аспект. І другий – це був духовний такий аспект, це було духовне випробування. Тому що для Давида, для нього було важливо, щоб все-таки Саул розумів, що насправді він не шукає його душі. Що насправді Давид не збирався вбивати Саула. Власне, він хотів, щоб Саул це зрозумів. Щоб Саул це зрозумів. І це є в 24-му розділі. Тут розповідається така дуже така та популярна історія, коли Давид був в пустині Енгеді, а Саул війшов в ту печеру, там, де сиділи люди Давида і він сам. І Саул війшов туди для потреби. І цікаво було, що зробив Давид. Що зробив Давид, написано в 5-му вірші, остання частина, він написав: «А Давид устав і тихо відтяв полу Саулового плаща». І це цікаво. Давид устав і тихо відтяв полу Саулового плаща. І, можливо, він це зробив тим мечем Голіата, який він з собою взяв. І то цікаво було, що Давид хотів щось показати Саулові, Давид хотів щось йому показати, щось йому продемонструвати, щось його навчити, чогось дуже важливого, якогось принципу, дуже насправді важливого. В той самий час, коли вище в 5-му вірші написано: «І сказали люди Давида до нього: оце той день, що Господь говорив до тебе, ось я даю ворога твого в твою руку, і ти зробиш йому, як бути добре в твоїх очах». І ми бачимо, що люди, які були біля Давида, вони так само думали, вони не мали такого способу мислення, як Давид. Вони не думали з Богом. Вони також бачили, що є нагода, її треба брати, її треба реалізовувати. Ти бачиш, зараз війшов твій ворог, який шукає твоєї душі. І самий раціональний спосіб, як ти зараз вирішиш це питання, це його, власне, вбити прямо зараз. І це буде вирішення проблеми, насправді. Це буде вирішення проблеми. Але Давид мав зовсім інший спосіб мислення. Він говорить:
не буде мати поводження та людина, яка піднімає свою руку на Господнього помазанця. І це є важливий принцип, насправді, це є важливий принцип. Є певні речі, як ми сьогодні чули з проповіді, яким треба казати ні, є певні речі, яким треба казати ні. Коли йде пропозиція, приходить, і ми знаємо, що це є пропозиція з царства темряви, що це не є від Бога, то ми кажемо тим речам ні. І це так, як було в житті Давида. Він мав не один шанс вбити Саула своїми руками, скажімо так. Своїми руками рішити то питання. Як справжній чоловік рішити, ти чоловік чи не чоловік? Можливо, вони йому говорили там так в печері. Ти взагалі чоловік чи не чоловік? Ти воїн чи ти не воїн? Та візьми і ріши питання. Все. І все, і всі тебе будуть поважати, в очах людей всіх ти будеш, ну, таким насправді рішучим, таким справжнім мужчиною, тому що ти взяв і ти рішив питання. А насправді це не була Божа воля. Це не була Божа воля. Тому що те, що є розумне і раціональне в очах людей, зовсім не обов'язково означає, що це правильно Боже в очах насправді. І ми бачимо, що Давид, він відрізав ту тихо відрізав ту полу плаща. Ми розуміємо, що Саул навіть того не відчув, він того не зрозумів. Однозначно можемо собі уявити, що зброя була максимально гостра, як ми часом так якісь фільми показують, там падає якийсь там кусочок шовка, і він так об той меч так розлітається. Можемо собі так уявити, яким чином то відбулося, що Саул нічого не відчув, він просто сходив і вийшов, і все. І так воно закінчилось. Але пізніше, коли Саул вийшов, відбулося щось дуже цікаве. Коли Саул трохи вже віддалився, то Давид в 9-му вірші, він почав з ним говорити на віддалі. Він сказав: «Пане мій, о царю!» А Саул звернувся назад. А Давид схилився обличчям до землі та й поклонився. І це ще одне було... Ще один був вияв пошани, то що це є Господній помазанець, і Давид мав зовсім інший, насправді, спосіб мислення. Як можна піднімати руку на Господнього помазанця? І своїм життям він, власне, виявляв те, як він думав. І він поклонився йому, і він сказав: «Нащо ти слухаєшся слів того, хто каже, Давид хоче тобі зла?» І тут таке цікаве, насправді, насправді такий вираз, і написано: «Нащо ти слухаєшся слів того, що Давид хоче тобі зла?» І ми можемо собі задавати таке питання: нащо нам слухатися брехні сатани, який називає речі зовсім не тими іменами, який просто бреше? Але ми бачимо, що в житті Саула, власне, так було. Він слухав то, що йому говорив сатана, він слухав то, що йому говорив диявол. Тому що він жив в тій повній брехні, він думав, що Давид хоче йому зла. Давид йому, власне, оцим вчинком, він йому повністю продемонстрував, що все є зовсім насправді навпаки. Все є зовсім насправді навпаки. І тут написано далі: «Ось, каже, ось Господь дав був тебе сьогодні мою руку в печері, і радили мені забити тебе, та я змилосердився над тобою і сказав: не простягну своєї руки на свого пана, бо він помазанець Господній. І подивися, батько мій, і поглянь на полу плаща свого в моїй руці, бо коли я відрізував цю полу плаща твого, то я не забив тебе. Пізнай та побач, що в моїй руці нема зла та гріха, і не згрішив я проти тебе, а ти чигаєш на душу мою, щоб забрати її. Нехай розсудить Господь між мною та між тобою, і нехай помститься Господь тобі за мене, а моя рука не буде на тобі. Як говорить стародавня приказка, від безбожних виходить безбожність, а моя рука не буде на тобі». І безбожний, це, власне, в даному випадку ми бачимо, що на увазі мав, власне, Давид. Безбожний – це, власне, був Саул. Тому що, будучи Божим помазанцем, і маючи все Боже забезпечення для того, щоб вести людей згідно закону Мойсея, вести людей згідно Божого серця, він робив зовсім навпаки. Він вів абсолютно безбожний спосіб життя.
За ким вийшов Ізраїлів цар? За ким ти ганяєшся? За мертвим псом, за однією блохою? І нехай буде Господь за суддю, і нехай він розсудить між мною та між тобою, і побачить він, і заступиться за мою справу, і висудить мене з твоєї руки. І сталося, як Давид скінчив говорити ці слова до Саула, то Саул сказав: «Чи це твій голос, сину мій Давиде?» І підняв Саул голос свій та й заплакав. І сказав він до Давида: «Справедливіший ти від мене, бо ти робив мені добро, а я робив тобі лихо. Бо ти сьогодні засвідчив, що зробив зо мною добро тим, що Господь видав мене в твою руку, а ти не вбив. Як чоловік знайде свого ворога, то хіба відпускає його доброю дорогою? І Господь відплатить тобі добром за те, що ти зробив мені цього дня. А тепер я ось пізнав, що дійсно будеш ти царювати, і стане в руці твоїй Ізраїлеве царство. А тепер присягни мені Господом, що не вигубиш насіння мого по мені, і що не вигубиш імені мого з дому батька мого». І Давид заприсягнув Саулові, і пішов Саул додому свого, а Давид та люди його увійшли до твердині. І ми бачимо, що Саула на певний момент, коли з ним відбуваються якісь такі речі, в нього приходить якесь певне просвітлення, але воно таке дуже отак раз миттєве і все, і вже він далі біжить далі своєю безбожною дорогою. Тому що трошки так пару розділів далі ми читаємо про те, що знову відбувається та сама історія. Саул знову женеться за Давидом і відбувається щось таке дуже схоже, трошки інакше, але дуже схоже. Як ми якось згадували про те, що Саул, в нього така погана звичка була на рахунок його списа. Була дуже погана звичка. Коли ми перший раз то бачимо, то той спис летить в Давида. Давид ухиляється і втікає. Потім, коли вже Давида там не було і він залишився своїм сином наодинці, то той спис летить в сина. Потім ми читаємо, перед тим як Саул вбиває новських священників, то він перед всіма своїми людьми так само ходить і бавиться тим своїм списом. Можливо, я не знаю, можливо, тому далі в 26-му розділі Давид тому вкрав той спис в Саула, він вже так набив певну розкому. Каже, може щось попробуємо інакше, я напевно той спис заберу на цей раз. Там подивимось далі, що буде. А так на завершення хотів вам ще розказати таку дуже цікаву теж історію, пороздумувати про такий важливий принцип, коли ми знаємо, відбувалася та історія в книзі «Буття», вона така дуже така фундаментальна, якщо ми бачимо далі, власне, по писанню, як всі ті речі розвиваються. І я хотів сказати про Авраама і про Лота. І є такий дуже важливий принцип, якщо ми пам'ятаємо, Лот, він був єдиним родичем, який вийшов з Авраамом з Уру Халдейського, щоб з ним іти в обіцяну землю. Ну, він, по суті, єдиним родичем був. Серед, ну, не рахуючи там, звичайно, сім'ї Авраама. І ми так само пам'ятаємо, що в своєму житті дуже власне була така в нього позиція і таке відношення, що він власне ходив по тому, що він бачив. Він на противагу Аврааму, який насправді довіряв Богові і ходив вірою. І коли Лот потрапляв в різні ситуації, такі, ну, зовсім такі критичні, то насправді це, на жаль, це його нічому не вчило. На жаль, це його нічому не вчило. І насправді хочу, ну, щоб ми так в своєму серці привернулися до такої уваги, що означає бути навченим. Що означає бути навченим, що означає бути учнем. Тому що Авраам, він насправді навчався, він вчився в своєму житті. Він вчився довіряти Богові в першу чергу. Бог проводив його через різні випробування, через різні такі дуже і драматичні речі. Але Лот, як ми пам'ятаємо, він перебував спочатку з Авраамом.
І пізніше, коли в нього почалися конфлікти між їхніми пастухами, вони розмножились, їхні стада, їх було дуже багато, то виникло таке питання, що їм необхідно було розділитися. І Авраам зробив відразу ж, він зробив крок по вірі. Він не сказав Лотові за якимось таким певним правом старшинства, що я от піду сюди, а тобі от то, що залишиться. Але Авраам сказав навпаки, він віддав Лотові право вибрати першому. І він сказав, якщо ти підеш направо, я піду наліво. Якщо ти підеш наліво, я піду направо, вибирай. І що вибрав Лот? Лот вибрав землю, яка була в Зайордані, це була територія, яка була дуже близько до Содому і до Гомори. І далі по тексту, якщо ми далі читаємо, то там написано, одразу ж написано, що а жителі Содома – це були люди злі і дуже недобрі перед Господом. Тобто, то не була якась таємниця, що про то там не було відомо, чим вони займалися, що вони робили насправді. Тобто, то було відомо. І ми знаємо, що замість того Авраам, він пішов зовсім інший бік. І далі просто те, що відбувалося, Лот мешкав там, на тих територіях Содому і Гомори, і разом з тим, там ми знаємо, що апостол Петро говорить в своєму посланні, що в нього, що його праведна душа, написано, мучилася від того, що там ті всі речі відбувалися. Ми знаємо, що там відбувався такий розпуста таких публічних, таких тотальних таких межах, таких таких некерованих. Таких. І цікаво, що коли Бог працює з людьми, коли Бог працює, зокрема, з народами, то Він завжди промовляє і Він якось щось робить по відношенню до тих народів. Ми читаємо про Ізраїль, ми читаємо про Єрусалим, що Бог посилав своїх пророків, до них. Він хотів їх навернути, і він давав їм шанс навернутися через Слово. Тому що саме, скажімо, найбільш таке безболісне спосіб навернення – це тоді, коли ми чуємо Божу волю, ми чуємо Слово, воно до нас промовляє, ми відкриті в своєму серці, і ми міняємо щось у своєму житті, ми навертаємося, ми змінюємо свій спосіб мислення, і тоді Бог навчає нас, як робити інакше, як робити згідно Його волі. Але разом з тим ми читаємо, що, наприклад, коли Ісус Христос, ми пам'ятаємо, як Він стоїть на горі, і Він плаче, і Він, власне, говорить, що я Єрусалиме, Єрусалиме, скільки я посилав до тебе пророків, скільки пророків до тебе було послано, але ти їх всіх повбивав. І це було дуже боліло, і насправді це було дуже драматично. І в житті Лота, власне, також, от, коли ми пам'ятаємо пізніше, як сталося то таке неймовірне Боже засудження, в його житті так само було попередження. В його житті також, незважаючи на те, що він був праведним, як написано, але в його житті також було попередження, коли відбувалася війна між тими царями, і ми читаємо там також в наступних розділах, що були війни, і той цар Содому і Гомори, там були такі, скажімо, такі коаліційні союзи, такі певні царі воювали проти певних царів. І ті царі, які входили в Содом і Гомор, вони програли. Вони програли, і Лот, відповідно, який там мешкав також, він був в полоні, і в тому полоні опинилося все те, що він мав. Авраам мав зовсім інший спосіб мислення. Коли він тільки почув, що Лот, його племінник, є в полоні, він відчував за ним
за ним тягар, він відчував за ним турботу, він відчував за ним опіку, і він відразу зібрав своїх там біля 300 людей і озброїв їх, і вони пішли, і вони перемогли. І то неймовірно, Бог дав таку неймовірну перемогу Аврамові. Ну, досить, в принципі, рідко про то згадується, але то так цікаво, що, ну, однозначно, що це була така божественна перемога, тому що, я думаю, що тих слуг Авраама, навіть які вони не були вправні, їх було набагато менше, ніж воїнів тих царів. Але Бог дав перемогу, і той Лот, він був врятований. І ми можемо подумати, що після того, як таке неймовірне чудо сталося, Лот, він не залишається з Авраамом. Він далі повертається в свій Содом. І знову не те, знову неправильне рішення. І вже тільки після того, як він то зробив, ми пізніше вже читаємо про те, що Бог засуджує Содом і Гомору, і Бог не може того втаїти від Авраама. Ми знаємо, як Бог у вигляді ангелів приходив до Авраама, і він говорить йому про це. І Авраам, він знову встає, він зовсім по-іншому мислить, і він знову встає в тій духовній битві, і він хоче якимось чином відвоювати тих людей, він хоче якимось чином відвернути Божий гнів, і він хоче зробити це, але ми знаємо, що все рівно то засудження воно прийшло, але Лот був попереджений про це. Ще перед тим. Він був попереджений про це, тому що це є процес Божої дисципліни, це є процес Божого картання, це є так, як Бог працює з людьми, які відходять від нього. І пізніше, як ті речі вже відбулися, як було... І знаєте, так цікаво, як також читати, коли вже ті люди позбиралися, коли прийшли ангели, і закрилися вже в будинку Лота, і ті всі люди зі своїми пожадливостями повискакували і почали вимагати від Лота тих людей, які до нього прийшли, його гостей, то цікаво, знаєте, є такий дуже цікавий принцип, що Божа людина, Божі люди, вони повинні мати чітке розділення духовної реальності. І є люди, які представляють Бога, і це є Боже товариство, це є добре товариство, як притча Соломона говорить. Є люди, які, на жаль, знаходяться в темряві, і крім того, що вони знаходяться в темряві, вони ще стоять на боці сатани. Тобто вони, по суті, є його людьми. І знаєте, там цікаво так написано, що Лот, він вийшов до тих людей, і він говорить їм браття. І знаєте, то так багато про що говорить насправді. Що Лот, він там знаходився, він бачив ту їхню всю розпусту, те, який спосіб життя вони ганебний ведуть, і він говорить до них браття. А знаєте, що вони йому відповіли? Вони повели: «Іди геть!» Вони, їх зовсім не торкнулося то, що Лот назвав їх братами. Вони взагалі того не зрозуміли, Вони сказали: «Іди геть звідси, нам тебе не треба, іди геть!» І Лот просто неймовірні речі робить, він пропонує їм своїх незайманих дочок тим людям. Але вони відмовляються, вони кажуть: «Іди геть!» І це є люди, які насправді знаходяться в темряві. І це є насправді такі дуже такі уривки, які насправді з писання, які заставляють задуматися. А разом з тим ми можемо собі уявити, наскільки Лот, він просто був сентиментально прив'язаний до того місця. І це було його сентиментальне, то прив'язаність, вона була в нього близька.
Це не було так, що Бог його там залишив для того, наприклад, щоб він проповідував до тих людей, або щось таке подібне, щоб він виявляв їм Бога. Тому що це ми бачимо, це були люди, які просто самі обрали собі повне засудження. І то, що так само заставляє задуматися і засмучує також, те, що, скажімо, ми бачимо, що сім'ї Лота, по суті, от ми говоримо про сім'ю Лота, і тільки всієї сім'ї Лота ми знаємо ім'я тільки Лота. Ми знаємо ім'я тільки Лота. Ми не знаємо імені його дочок. Писання не говорить про них нічого. Говорить, але воно не називає їх іменами. Так само жінка Лота, ми теж тільки знаємо про те, що вона стала соляним стовпом. І так само Писання не говорить про її ім'я. І це так само про дуже багато чого говорить. Насправді, про дуже багато чого говорить. То, що Бог любить тих людей. Бог любить тих людей, але коли люди вибирають іти зовсім іншим шляхом, то насправді в Божій присутності, навіть в Божому Писанні, навіть не згадуються їхні імена. Просто говориться про те, що були дочки, говориться про те, що була жінка, але їхні імена не згадуються. І ми так само потім бачимо, що коли жінка його стала соляним стовпом, а Лот з дочками був врятований, то ми бачимо, наскільки вони в своєму розумі залишилися в Содомі і Гоморі. Наскільки вони залишилися в Содомі і Гоморі, тому що вони вступили в статеві стосунки зі своїм батьком, ті обидві дочки, а батька просто напоїли. Батько просто напоїли неодноразово так, що він навіть не розумів, що він робить. І це так само багато про що говорить, правильно? Коли людина ходить з Богом, вона не зробить таких речей. Вона скаже ні, так як ми сьогодні чули. Вона не піде на таке, такого не станеться. Але з ними це сталося. З ними це сталося, тому що в своєму розумі вони залишилися насправді в Содомі і в Гоморі. Вони там залишилися. І потім такі просто неймовірні, драматичні, жахливі наслідки після того. Тому що ті діти Лота, вони стали ким? Від одного пішли моавітяни, і від другого пішов Амон. Тобто самі найактивніші Божі вороги пішли, власне, зі стегом Лота і з його дочок. Це ті, що палили своїх дітей для Молоха, це ті, що робили дуже багато різних таких інших гідот і так далі, і тому подібне. Тому насправді є дуже, дуже важливо пам'ятати такі різні речі, роздумувати над тим, наскільки важливо є приймати правильні рішення з Богом, залишатися такому правильному мисленні, згідно Божої точки зору, згідно Божого Слова. Тому що насправді є дуже багато різних таких сатанинських пасток, і є дуже багато таких речей, про які ми навіть можемо не здогадуватися. Але Бог є вірний. Бог є вірний, і Він береже своїх праведних. Він береже своїх праведних. І тому то дійсно так важливо є співпрацювати з Богом і вивчати, і слідувати, власне, згідно того, що Бог говорить в своєму Писанні, до чого Бог заохочує. І мати той інший спосіб мислення, той інакший, той спосіб мислення, який походить від Бога. Тому що такий спосіб мислення, який мав Авраам, який мав Давид, це не від людини такий спосіб мислення. Бо людина насправді себе веде зовсім по-другому. Вона боїться за себе, вона хоче зберегти своє життя, вона хоче це, і це все потрібно, і так далі, і тому подібне. Але насправді є щось більше. Є щось більше, є Бог, є Його присутність, і є благословіння, яке приходить згори, яке приходить з небес. Дорогий наш Небесний Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, за охочення, дякуємо Тобі, Господь, за приклади Давида, за приклади Авраама,
Дякуємо тобі, Господь, за тих героїв віри, за заохочення з їхнього життя. Ми просимо тебе, щоб ти ті слова розмішував у наших серцях, щоб ми роздумували, щоб воно приносило різний плід на твою славу, Господь. Дякуємо тобі і славимо тебе, Господи. Твоє святе ім'я, молимося Ісуса Христа. Амінь.